Так, до речі, якраз про фотосесії ми поговоримо. Друзі, маленький такий лайфхак. Доволі таки бюджетно і економно насправді, але точно дасть вам настрою. До корпоративу прикупіть собі різноманітних ось таких атрибутів нового року. Так, є різноманітні вусики, є різноманітні шляпки, кепочки, все таке інше, новорічні шапочки, так, ті ж самі тематика. І це буде гарно для фотосесії, зробити корпоративну фотографію, а ще краще зробити якусь фотолокацію. Або ще вам один з лайфхаків варіантів – зібратися корпоративно і сходити на фотостудію, зробити якісні професійні фотографії, щоб не витрачати гроші на фотозону, на своїм абсолютно правильно. Ну, взагалі, новорічні свята – це така тематика, коли всі збираються родиною, так, згадувати дуже довго. Звичайно. Виділіть час, багато вихідних планується на новорічні свята. Зробіть сімейну фотосесію. Зараз вам вінський фотограф, чудова Вікторія Панасюк, розповість про фотосесії, ви побачите, як вони відбуваються. Повірте, атмосфера вам сподобається. Тому пані Вікторії передаємо слово, а ми будемо... Подумаємо за свою фотосесію. Так, а ми Наталі Павленко передамо, дякуємо за турботи, гарні подарунки. А ви дивіться сюжет. Різдвяник фотосесій в цьому році, мабуть, більше, ніж в будь-якому іншому до цього. Люди хочуть, люди радіють. Для них це як справжнє свято, як сімейна подія, майже як день народження. Причому зйомки зовсім різні. Як класичні, наприклад, в цьому залі, так і є більш фешн-зйомки, що теж не може не радувати, тому що йде розвиток, допустимо, фотографів і розвиток взагалі фотоіндустрії в нашому місті. Зазвичай сімейні пари, індивідуальних зйомок багато, тому що зараз ера Інстаграму. Магазини, шоуруми, також їм потрібна тематична зйомка. Також дуже часто замовляють вагітні, сім'ї з дітками. Це, напевно, 90% сім'ї, а інші зйомочки також бувають. Все починається з вибору фотографа, локації та образу. Фотограф підбирається по роботам, треба дивитися не по ціні, бажано по роботам. Якщо вам подобаються роботи, ви приблизно знаєте, який результат отримаєте. Потім підбирається локація, зараз багато студій в місті, можна вуличну зйомку, можна також фотографуватися в різних ресторанах зараз. Студійна саме комфортна, тому що тепло, тому що зручно. Потім підбирається одяг, весь образ, мейк, зачіска. Якщо це сімейна зйомка, пара чи дівчина, це якби обов'язково, точніше бажано. Вдома трошки обмежені можливості, наприклад, в когось різнобарвні шпалери, в когось зйомна квартира і так далі. І не всіх є можливість зняти зйомку в гарному інтер'єрі. А так як Новий рік – це свято, все-таки хочеться, щоб картинка виглядала гармонічно та святково. Хорошо. Один на одного можна прямо так лобиками придивитися. Да? Легенький поцілунок, легенький, прям так за секунду до поцілунка. Цю ручку можеш так проводити по на мене. Розвертайся прямо до Максима, можеш на шийку ручки не закладати. Один на одного. Віка, можеш ближче так наклонитися чи? Ага. Да, можеш, а ну скажи якийсь там секретик на ручку. Скажи. Ага. Подарункові сертифікати – це зараз популярна послуга. Люди реагують чудово. Для них це як свято, тому що це незвичайний подарунок. Трошки новинка на нашому міському ринку. Подарункові сертифікати є майже у кожного фотографа, у мене в тому числі. Їх можна придбати заздалегідь. Вони, термін дії в них як від 2 місяців до 3, в кожного по-різному. Ви домовляєтесь з фотографом. На коли вам потрібен сертифікат, може виглядати як у вигляді подаруночка, так як у вигляді дерев'яної книжечки, може виглядати як листівка, по-різному. Це все по бажанню клієнта або по тому, як фотограф, який саме особистий бренд у фотографа, як він обрав свою упаковку. Новорічна фотосесія ще можна встигнути зробити, хоча зовсім мало часу залишилось, всього буквально одна неділя до новорічних свят, але ще можна, навіть є зйомки на 30-те, на 31-те по секрету, дуже багато вільних дат в студіях, тому що хазяйки готуються до Нового року, але рекомендую знайти вільну хвилинку
зібрати всю сім'ю, швиденько прийти на фотосесію і відзнятися. Новорічні локації взагалі кожен рік приблизно до 15 січня. Тобто до старого нового року ви спокійно можете відзнятися в будь-який зручний для вас час, наприклад, після Різдва або до Різдва. Новорічні свята насправді це найкращий привід для фотосесії, тому що збираються вся родина з дітками, з бабусями, з дідусями. Ви можете пофотографуватися як всією родиною, так і самостійно для себе. Світлини ці насправді дуже пам'ятні. До речі, з них можна зробити гарну фотокнигу, яка буде теж пам'яткою для вас. А світлини ці теплі, ніжні, святкові, будуть зігрівати вас в зимові вечори. Приходьте на фотосесію, не жалкуйте часу, знайдіть кілька хвилин, одну годину, навіть півгодини для фотосесії, і у вас дійсно буде гарна пам'ять.